Ну і черговий маразм до Дня Росії. Голова Роскосмосу Дмитро Рогозін записав відео, в якому зачитує вірш Володимира Орлова «Всіх люблю на світі я». Це відбувається на фоні відеопараду у Москві. Закінчується це посміховисько відео і запуском міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, поле, каждый колосок. Речка, небо голубое – это все мое, родное. Это родина моя. Всех люблю на свете я.